Вітаю, товариство. Сьогодні хочу торкнутися дуже непростої теми, яка, на жаль, належним чином ніким не коментується та не висвітлюється. І мене відверто дивує те, що журналісти не приділяють цьому найменшої уваги. А мова йде про спробу створення цифрового концтабору в Україні, яка відбувається просто зараз, на наших очах. І одним з ключових елементів в розбудові цього концтабору є встановлення глобального відеоспостереження за всіма громадянами України. Ми не створюємо нового монстра, тому що не монстр, а чітко працююча система, вона є вже сьогодні. Але давайте про все по черзі. Все розпочалося із незрозумілою на перший погляд заяви прем'єр-міністра Шмигаля, у якій він повідомив про захист українців від злочинності за допомогою відеокамер спостереження. Ми одразу відреагували на цю заяву і зробили пояснювальне відео. Але давайте ще раз подивимось цю заяву. Ще одним важливим завданням є захист українців від злочинності. Створюємо єдину платформу відеоспостереження з понад 50 тисяч наявних відеокамер, більш ніж 8 тисяч вже інтегровані, і ця робота постійно триває. Ми змінюємо стандарти безпеки в цивільному житті, це потреба воєнного часу, яка збережеться і після завершення війни. Нам було зрозуміло, що це не має нічого спільного із захистом українців від злочинності. А за цією ініціативою безсоромно стирчать вуха МВС. І ось же 20 лютого цього року реєструється проєкт закону про єдину систему відеомоніторингу стану публічної безпеки, реєстраційний номер 11031. І після появи цього законопроекту МВС вже неприховано включається в інформаційну кампанію, щоб переконати громадян у користі підглядання за українцями. Побудова нової архітектури безпеки в державі. І ми знаємо, що ми будемо робити далі. У нас є чіткий план роботи, як формуватиметься безпекове середовище в повоєнній Україні. В першу чергу я хочу зауважити, що камери відеоспостереження і система відеонагляду, вона вже запроваджена, вона вже діє. Єдине, що не вистачало, вказаний законопроект покликаний створити і впровадити єдині технічні та функціональні вимоги до побудови систем відеоспостереження. Ну а вишенька на торті – це спеціально створений подкаст, який вони днями записали, де заступник міністра Леонід Тимченко та заступник начальника Національної поліції Андрій Нєбетов розповіли про користь нового законопроекту. Це треба подивитися. Але щоб не витрачати ваш час, я не буду показувати все відео. А лише зупинюся на ключових моментах та прокоментую їх людською мовою. А потім розкажу, для чого вони все це роблять. Розпочнемо з того, що запитання високопосадовцям МВС ставлять абсолютно незаангажовані особи. А саме прес-секретар голови Національної поліції України Мар'яна Рева та її колега по департаменту комунікації МВС Денис Соколов. Ви вже згадали про Національну поліцію не один раз. Андрію Анатолійовичу, розкажіть, чи збирається поліція стежити за всіма? Сьогодні ми можемо казати, що підрозділи Національної поліції, а саме кримінальний аналіз, має безпосередній доступ до 37 тисяч камер відеоспостереження, які встановлені в певному єдиному комплексі. Інші камери – це приватних підприємств, організацій, які теж використовують ці камери для забезпечення безпеки. Сьогодні ми кажемо про те, що Національна поліція використовує ці камери перш за все для забезпечення публічної безпеки, встановлення правопорушників, які скоїли кримінальне адміністративне правопорушення. І, звичайно, слідчі використовують ці камери, записи з цих камер, як доказ злочинної діяльності або адміністративних правопорушень. Беззаперечно, ми можемо сказати, що це об'єктивні дані, які допомагають у тому, в числі підрозділам кримінальної поліції, дуже швидко створити орієнтування і затримати злочинця за гарячим слідом. Ну, давайте по-чесному. Ваш відеонагляд взагалі ще не запобіг жодному злочину. Те, що ви потім щось там будете розслідувати, це зовсім інший момент, який не має нічого спільного із заявою прем'єр-міністра про захист українців від злочинності. І надалі ви самі ще це неодноразово підтверджуєте. А чи є у вас якісь цікаві успішні кейси, про які ви можете поділитися, розповісти, як системи відеомоніторингу допомогли розкрити серйозні злочини?
Якщо так, на пам'ять, я вам згадаю такі приклади, наприклад, у Фастові після встановлення камер з розпізнаванням обличчя, що дуже рідко в нашій країні, була встановлена особа, яка скоїла тяжкий злочин, а саме вбивство іншої людини. Складність цього вбивства полягала в тому, що люди були незнайомі між собою і фактично ніколи не спілкувалися. Конфлікт виник лише із-за собаки. Із-за собаки потерпілого. І після цього людина вирішила для себе вбити майбутнього потерпілого. Він її за ним слідкував і саме за допомогою камерам відеоспостереження, саме за допомогою камерам з розпізнаванням обличчя нам вдалося встановити цього правопорушника. Більш того, невідкладні проведені обшуки дали нам змогу вилучити речі, які були в крові, які він намагався вже знищити, щоб знищити сліди скоєного злочину. Окремий приклад – це Кривий Ріг, де відбулося, на жаль, пограбування і зґвалтування, і саме забезпечення використання системи відеомоніторингу місцевої територіальної громади дало змогу оперативникам дуже швидко встановити цю людину і затримати і притягти до кримінальної відповідальності. Зверніть увагу на те, як формулюється запитання. Як камери допомогли розкрити вже здійснені злочини? Не запобігти, а розкрити потім. Саме так нам і повідомив замначальника поліції. Коли вас вб'ють, зґвалтують або пограбують, вони потім за допомогою цієї системи відеоспостереження можливо знайдуть і можливо притягнуть до відповідальності злочинців. Правда, одразу стало легше від того, що за втрачене життя чи цноту потім, можливо, буде помста. Соромлюсь спитати, а де під час цих жахливих злочинів знаходились працівники поліції? Ну ті, озброєні екіпажі, на машинах, які мали б врятувати цих громадян. Хіба жертвам не дали перед вбивством та зґвалтуванням подзвонити та викликати поліцію? Чи всі поліціянти були зайняті переглядом цих реаліті-шоу онлайн? Ну, власне, як говорив раніше Денис, що ми також долучали громадян до обговорення. Ми робили анонс про наш випуск і збирали запитання, які цікавлять найбільше наших читачів. Зверніть увагу, як МВС імітує процес громадського обговорення. Департамент комунікації МВС на ресурсах МВС збирає запитання для очільників МВС щодо законопроекту, підготовленого МВС. Щось тут не так. Дивіться, на сайті Верховної Ради України існує спеціально створений розділ «Громадське обговорення законопроєктів», на яке точно заслуговує цей законопроєкт. Виносьте його на громадське обговорення на сайті ВРУ. Або ініціюйте громадське обговорення у своєму улюбленому додатку «Дія». Чи після голосування по зброї ви вже не ризикуєте? Тобто, фактично, ми можемо говорити, що цей страх, який існує у суспільстві, що за ним будуть тотально стежити, то фактично воно вже відбувається зараз без унормування законом. Правильно? Зрозуміли? Вони вже стежать. Без закону. А хто матиме доступ до відеоспостереження? Тільки працівники правоохоронних структур. Виключно визначені посадові особи. І які в них будуть функції і, власне, як їх робота буде контролюватися? Щоб не було соблазну, знаєте, у якоїсь окремої людини побачити на відео і потім її комусь злити або, навпаки, використати в якихось своїх власних інтересах. Отримання будь-якої інформації із вказаних систем логується. І можна переглянути, якщо ви бачите, що певна інформація з'являється в засобах масової інформації, можна перевірити, звідки джерело цієї інформації, і хто отримував доступ, і відповідно притягнути вказаного співробітника до відповідальності. А до чого тут ЗМІ? Хіба немає інших варіантів використання інформації, про які ЗМІ ніколи не дізнаються? На жаль, у нас під час війни з Росією існує великий ризик проникнення в ці інформаційні системи, власне, кіберсилами нашого противника, хакерами, да, які точно захочуть дізнатися, які відбуваються переміщення техніки, як у нас функціонує там публічний простір, як функціонують якісь підприємства, входи до них. Наскільки захищеною буде ця інформація і наскільки ми можемо відчувати, що росіяни, да, або якісь інші хакери, зловмисники не отримують доступу до цієї чутливої інформації?
доступ до вказаної інформації буде чітко визначений положенням про систему, ту чи іншу систему. Ми говоримо або про систему «Безпечне місто», або «Безпечний регіон», або в цілому, якщо ми говоримо на вищому рівні, те, що буде в Міністерстві внутрішніх справ. Використовуються всі необхідні засоби інформаційної безпеки для того, щоб в першу чергу ми розуміли, хто станом на сьогодні, станом на певний момент отримує доступ. Я вже сказав про логування. Я також маю зауважити, що обов'язково буде складний пароль для входу, зрозуміла мережа, через яку буде підключатись той чи інший користувач. Ми логуємо всю інформацію, знову ж таки. І проте я маю зауважити, що не існує станом на сьогодні на 100% захищених систем. Ми маємо це визнати. Але Міністерством внутрішніх справ вживаються всі заходи для того, щоб таких фактів не було. Прогнозовано, що основним розпорядником всієї зібраної інформації визначено МВС. Нічого іншого я й не очікував. Але заява про те, що не існує 100% захищених систем, викликає запитання. Навіщо ж ви тоді робите, та ще й під час війни, коли ворог постійно намагається хакнути будь-які наші мережі? Навіщо надавати йому, бодай не меншу, можливість це зробити? Чи вам невідома кількість колаборантів у вашій структурі? Яка, власне, інформація буде збиратися про людину? Її зовнішній вигляд, її гендер, її, не знаю, кредитна історія. От що буде збиратися ця система, да, і що вона буде видавати правоохоронцю по запиту або під час роботи для розкриття умовного злочину? Камера відеоспостереження збирає лише образ громадянина, який потрапляє на вказану камеру відеомоніторингу. Але ми говоримо не тільки про громадян, а також і про автотранспорт. Кредитна історія не збирається, сітчатка ока не збирається, інформація про ДНК, інформація про відбитки пальців, вона не збирається. Це однозначно, і станом на сьогодні це технічно неможливо. Інформація збирається в метадані, і вона накопичується і зберігається той період, який буде визначений певною системою. Так, починаються маніпуляції і розмови тільки про камери. Але ми ж говоримо не про камери, а про єдину систему моніторингу, розпорядником якої буде МВС. Тож давайте подивимось, що написано у законопроєкті. Стаття 10, пункт 2. Ідентифікація інформаційного об'єкта фізична особа здійснюється на підставі певного набору біометричних даних та такої інформації про особу. Власне ім'я, дата народження, смерті, місце народження. Стать. Відомості про зареєстроване або задеклароване місце проживання, перебування особи. Зняття особи з реєстрації місця проживання або про зміну місця проживання, перебування. Відомості про громадянство або його відсутність. Реєстраційний номер облікової картки платників податків або серія та номер паспортного документу особи. Ну і мій топчик. Відцифрований образ обличчя особи. Наступний міф, який ми виокремили серед всіх критичних публікацій, ми його назвали досить коротко, називається «Ми перетворюємося на Китай». Говориться про те, що в Пекіні система відеомоніторингу розпізнає кожне обличчя на вулиці і збирає найменші деталі про повсякденне життя громадян, серед яких імена, номери ідентифікаційних карток, адреси, дати народження. З цього пропонують почати і в Україні, пише один із дописувачів. Чи потрібен нам такий досвід? Я так розумію, вивчала міжнародний досвід і неодноразово розумію, що є успішні кейси і користувалися найкращим. От розкажіть, будь ласка, чи перетворимось ми на Китай? Ну, я не Китай, я, мабуть, краще бажаю сказати на Велику Британію або Лондон, бо це місто має більше 620 тисяч камер відеоспостереження. От уявіть собі, в Лондоні 620 тисяч камер відеоспостереження, а в Україні, як і в загальній системі, 37 тисяч. Тобто, яка різниця по всій території України? Порівнювати Україну з Великою Британією – це як порівнювати тепле з м'яким. Ви б ще МВС зі Скотланд-Ярдом порівняли. Хочете переймати досвід Великої Британії? Так ми ж тільки за. Але для початку треба роззброїти українських поліціянтів. Бо у Великій Британії поліціянти несуть службу неозброєними. Далі.
Тому казати про Китай, я думаю, недоречно. Да, дійсно, там встановлено 200 мільйонів камер. Це є найбільшою кількістю у світі. Але на другому місці Сполучені Штати Америки, які мають 50 мільйонів камер. США. Можливо, там і багато камер, я не рахував. Але такі міста, як Портленд, Сан-Франциско, Окленд, Саммервіл та багато інших вже заборонили використання системи розпізнавання облич. Оскільки вона може порушувати конституційні права громадян і несумісно зі здоровою демократією. Заборона поширюється на всі міські департаменти, в тому числі на управління поліції, вже не кажучи про приватний бізнес. І я погоджуюсь. На США варто рівнятися в багатьох аспектах, але треба розпочати з базових принципів. Тих принципів, проти яких кістьми лягає наше Міністерство внутрішніх справ. У США 340 мільйонів громадян, які володіють 400 мільйонами одиниць вогнепальної зброї. І поліція там з повагою ставиться до своїх озброєних співгромадян та їхніх конституційних прав, бо інакше ніяк. Тож знову не з того починаєте досвід копіювати. В європейських країнах Німеччина має 5 мільйонів камер, Франція має 1 мільйон 600 тисяч камер, Нідерланди мають 1 мільйон камер. Франція, Німеччина, Нідерланди – та як взагалі можна порівнювати правоохоронні системи цих країн з правоохоронною системою України, де голова Верховного суду бере мільйонні хабарі? Ви про що нам взагалі розповідаєте? В чиї руки потрапить ця система моніторингу? Давайте по Азії. От Японія, наприклад, вони мають теж більше 5 мільйонів камер. Південну Корею беремо, теж більше 2 мільйонів камер. Дайте спокій Південній Кореї та особливо Японії. В Японії за мінімальний факап у міністерстві міністр у відставку подає миттєво. А у більш серйозних випадках може собі навіть харакірі зробити. Тобто ці системи в сучасних країнах давно вже використовуються. І тут треба розуміти, перш за все, головне, що держава і національна поліція, інші органи безпеки через впровадження таких систем реалізують наше з вами, підкреслюю, наше з вами право на безпеку, а не обмеження якихось прав там людини. Яким чином ви реалізовуєте наше право на безпеку, якщо ви не здатні захистити громадян, які вбивають, гвалтують та грабують? Поясніть, чим ця система в українських реаліях допоможе громадянам врятуватися від вбивства, пограбування чи зґвалтування? Прем'єр-міністр нам про захист від злочинності розповідав. Тому, я думаю, не про Китай треба казати, а про європейські країни і світові країни, і лідери у забезпеченні безпеки і прав громадян. Але я погоджуюсь. Не про Китай треба говорити, але і не про європейські країни. А треба говорити про те, що за декілька місяців до вашої геніальної ініціативи, а саме 24 листопада 2023 року, на болотах було запропоновано створити єдину систему відеонагляду Росії. Я не буду вам зачитувати всю цю маячню ще й російською, але повірте мені, там все майже слово в слово. І коли я згадую всі попередні ініціативи МВС, негідну редакцію закону про зброю, законопроєкт про так звану трофейну зброю, які мають на меті демілітаризувати українців і зробити їх безправними кріпаками дозвільної системи, у мене виникає обґрунтована підозра, що не на цивілізовані країни МВС орієнтувалося, розробляючи цей законопроєкт. І точно не на Сполучені Штати Америки. Інакше чому вони з такою маніакальною впертістю копіюють диктаторські ініціативи нашого ворога? Звичайним збігом це вже не пояснити. Чесно, в мене вже не вистачає сил дивитися на цю погано зрежисовану виставу, тому треба поставити крапку в цьому перегляді. Ми не створюємо нового монстра, тому що не монстр, а чітко працююча система, вона є вже сьогодні. Дякуємо. Ну, власне, про те, що ми не створюємо нового монстра, я думаю, що це буде якраз висновок. Якщо вам протягом 15 секунд тричі кажуть, що вони не створюють нового монстра, повірте, вони його вже створили. Монстр вже є, тепер вони хочуть його відгодувати.
Але вони не одні, у них є спільники. Це ті депутати, які подали цей законопроект. Давайте подивимось, хто серед них. Це майже всі наші улюбленці, члени Комітету з питань правоохоронної діяльності. Мідяник В'ячеслав, доцент Дніпропетровського університету внутрішніх справ. Павлюк Максим, колишній прокурор. Кузьміних Сергій, це той, якого НАБУ звинувачило в одержанні півмільйона гривнів неправомірної вигоди. Бакумов Олександр, проректор Харківського університету внутрішніх справ. Захарченко Володимир, колишній оперуповноважений МВС. Бужанський Максим, ну тут взагалі без коментарів. До речі, у пояснювальній записці до цього «Прости, Господи» законопроекту В'ячеслав Мідяник так і зазначив, що законопроект розроблено за участі Міністерства внутрішніх справ. Тобто МВС його написало, а їм просто дали зареєструвати. Думаю, що тепер всім зрозуміло, яку архітектуру безпеки вигадали для нас ці архітектори в погонах. Тотальний нагляд і стеження. Беззбройні та беззахисні громадяни, а в обмін на це додаткове фінансування МВС, демонстрації показників та нові зірки на погонах. І зауважте, жодного навіть натяку на захист громадян. Товариство, я висловлю свою і не тільки свою думку, що цей законопроект є антиконституційним. Він загрожує приватному життю громадян, національній безпеці та військовій таємниці. Під турботливим керівництвом МВС за підтримки афілійованих з ними народних депутатів при повній мовчазній згоді журналістів ми впевнено крокуємо до цифрового концтабору. Можливо, хтось скаже, що я перебільшую. Але ні. Я просто хочу попередити, що якщо вони пропхають цей законопроект, то наступними кроками будуть блокування нелояльних інтернет-ресурсів, введення соціального рейтингу, а далі – ув'язнення за критику влади, як зараз вже відбувається у Китаї та на болотах Московії. Нам треба усвідомити, що під час боротьби із зовнішнім ворогом ми не маємо права прогавити спробу встановлення МВС цифрової диктатури в Україні. Я знаю точно, що більшість теперішніх народних депутатів більше ніколи ними не стануть. Я певен, що вони це теж розуміють. Тому я закликаю їх подумати про те, що вони та їх діти так само можуть опинитися у цьому концтаборі. Тож не дайте жодного шансу цьому законопроекту. Відправте його у напрямку за руським кораблем. Отже, товариство, поширюйте це відео. Підтримуйте Українську асоціацію власників зброї та підписуйтесь на цей канал, щоб бути в курсі подій, про які вам більше ніхто не розкаже. Далі буде.